Сьогоднішній наш уривок – це буде Псалом 2. І тема проповіді називається «Підкорись або помри». Для початку я пропоную прочитати цей псалом, і потім будемо вже більш детально про нього говорити. Отже, Псалом 2. «Чому бентежаться народи, і племена задумують марне? Повстають царі землі, і можновладці гуртуються разом проти Господа і проти Його помазанця. Розірвемо їхні кайдани, кажуть вони, скинемо їхні пута. Той, хто сидить на небесах, сміється, володар глузує з них. Тоді він промовить до них у гніві своєму, і полум'ям люті своєї настрашить їх. Ось я поставив царя мого над Сіоном, моєю святою горою. Сповіщуно я постанову Господню. Він промовив до мене, ти мій син, я сьогодні породив тебе. Проси в мене, і я дам тобі народи у спадок, і володіння твоє аж до країв землі. Ти уразиш їх жезлом залізним, як посуд, виріб гончаря, розіб'єш їх. Отже, царі, схаменіться, отямтеся судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Цілуйте сина, щоб він не розгнівався і щоб ви не загинули на своєму шляху, бо гнів його спалахне вмить. Блаженні ті, хто на нього надію покладає». Так от звучить другий псалом. Це псалом Давида. Саме в цьому псалмі зараз не написано, що це псалом Давида. Тут нема авторства в самому оригінальному тексті. Але якщо ми бачимо, читаємо Біблію далі, наприклад, в «Дії святих апостолів», ми бачимо там, де церква в молитві цитує цей псалом. Це «Дії 4 розділ 25-26 вірші». Церква молиться, цитує цей псалом і приписує його Давиду. Також ми бачимо, що якщо поглянемо на псалом, то він також співпадає, в принципі, з історією Давида. Ми знаємо, що Давид також був помазанцем Божим, ми бачимо це в другому вірші. Проти його помазанця там написано. Тобто Давид, він також був помазанником, і також ми знаємо, що Давид, як тут написано в псалмі, Давид також втікав від повстанців на нього. Ми знаємо, було повстання спочатку до того, як Давид став ще царем, до нього Саул гнався за ним, потім він був царем за ним, Авесолом гнався, потім ще Шева за ним гнався. Тобто у Давида життя воно було таке, в принципі, в бігах. І ми з цього бачимо, що цей псалом, він дійсно, крім того, що його цитує церква, перша церква, як псалом Давида, крім того, ми бачимо, що цей псалом сам по собі, в ньому видно, що автор його Давид. І це є месіанський псалом. Що таке месіанський псалом? Це псалом, в якому є пророцтво про Месію, який має прийти. Тобто пророцтво про Ісуса Христа, який має прийти. Ми бачимо це в 7-му, 8-му вірші, там, де написано «Ти мій син, я сьогодні породив тебе. Просив мене і дам тебе, і потім володіння твоє аж до країв землі». Оце «Ти мій син». Взагалі, ну, ці слова, їх можна віднести як до Ісуса Христа, так і до Давида також можна віднести. Тому що за давньою традицією, коли цар-сюзерен назначав нового царя васала, то він називав його своїм сином. І по факту цей момент інаугурації, він був як момент народження дитини. Тому, в принципі, коли навіть до Давида так сказано, «Ти мій син, я сьогодні породив тебе», можна сказати і до Давида, що Бог назначив його царем, Бог помазав його на царя над Ізраїлем. Але також, звісно, в першу чергу ми бачимо, що Ісус Христос є в прямому сенсі сином Божим. Тому ми в цьому також бачимо пророцтво про Ісуса Христа. Ми бачимо, що цей псалом є месіанським. Також написано, що володіння твоє аж до країв землі. Ми знаємо, що Давид під час свого царювання, його володіння воно не розповсюдилось на всю землю. Він був царем в Юдеї, в Ізраїлі, але не на всю землю. А Ісус Христос – цар по всій землі. І ми бачимо це в 1 Коринтян 15 розділі написано, що йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Тобто псалом месіанський. І знов-таки ми бачимо, як в Новому Заповіті церква цитує цей псалом, той самий уривок, до якого ми вже зверталися, це 4 розділ Дії. Коли церква цитує слова Давида, вона їх звертає, якби тлумачить про Ісуса Христа. Що так само на Ісуса Христа повстали царі земні і всі люди навколо. Також євреям 1 розділ в 5 вірші написано про те, що «Бо кому з ангелів Бог коли-небудь сказав, ти мій син, я сьогодні породив тебе?» Мова йде про Ісуса Христа. Тобто цей псалом, він тлумачиться в
першу чергу, як до Ісуса Христа. І саме так ми будемо сьогодні його тлумачити. Ми будемо тлумачити цей псалом саме як месіанський псалом і будемо робити висновки саме як з месіанського псалма. Отже, тема «Підкорись або помри». Цей уривок, я думаю, буде корисним як для невіруючих людей, так і для віруючих людей. Для невіруючих людей, в принципі, очевидно, хто ще не примирився з Богом, є заклик примиритися з Богом. Ми це бачимо в 11-му, 12-му вірші. «Служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням, щоб він не розгнівався і щоб ви не загинули». Це звернення до невіруючих людей. Але також цей псалом буде корисним і для віруючих людей. Тому що це може бути для нас як підбадьорення. Якщо ми знаємо, що ми є на стороні переможця, на стороні Бога, який є сильний, могутній, який врешті підкорить весь світ під своє володіння, якщо ми знаємо, що ми на його стороні, то це може бути для нас також і підбадьоренням. І друге, чому це може бути корисний псалом для віруючих людей, це тому, що якщо глобально ми вже в своєму житті визначилися, що ми є послідовниками Ісуса Христа, то локально кожен день у нас знов-таки перед нами постають питання, як вчинити, як Бог хоче, чи як ми хочемо, чи підкоритися під Божу владу, чи не підкорятися під неї. Отже, перша частина – це з першого по третій вірші ми будемо читати. І в цьому уривку ми бачимо масштаб. Читаємо перший, другий вірш. «Чому бентежаться народи і племена задумують марне?» Можна далі слайд. «Чому бентежаться народи і племена задумують марне? Повстають царі земні і можновладці, гуртуються разом проти Господа і проти його помазанця». Тобто ми бачимо, що народи, племена, царі землі, можновладці, вони всі проти Господа. Вони всі проти Господа. І це не є якесь локальне повстання, наприклад, як буває там в країні, коли народ збунтувався проти свого царя. Це є всі народи, які збунтувалися разом проти помазанця Божого, відповідно, і проти самого Бога. Весь світ повстає проти Бога. І ми також це бачимо в Новому Заповіті. Якщо ми звернемося, Івана, 15 розділ, там написано, «Коли б ви були від світу цього, то світ любив би своє. Ви ж не від світу, а я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас». Тобто світ, він ненавидить всіх послідовників Божих. Світ ненавидить Бога, світ ненавидить християн. І це є дійсно глобальне повстання, і ми як християни, на собі це хтось більше відчуває, хтось менше відчуває. В нашій країні, слава Богу, ми це відчуваємо менше, в інших країнах це люди відчувають більше. Але навіть в нашій країні, там, де у нас нема гонінь на християн дуже сильних, там, де нас це у в'язниці не саджають, не б'ють, не цькують, але все одно у нас є величезна пропаганда гріха навколо. Наприклад, я думаю, що тут написано в третьому вірші навіть, розірвемо їхні кайдани, кажуть вони, скинемо їхні пута. Тобто люди сприймають Боже володіння як кайдани і як пута, що Бог мене в чомусь обмежує. Я думаю, ви чули, можливо, такі фрази, типу, чому Бог обмежує мою сексуальність? Чому Бог заборонив мені, наприклад, мати такі стосунки до шлюбу? Або хтось питає, чому Бог заборонив гомосексуалізм? Це ж всього-навсього вибір людини. Чому Бог це заборонив? Ми знаємо, що була там ще в 60-х, 70-х, 80-х роках 20-го століття була революція сексуальна. Там, де люди конкретно збушувалися проти Божих цінностей, які закладені Богом. Таким чином, люди, вони постійно сприймають оце Боже володіння, Божі постанови, вони сприймають як кайдани, як пута, які їх постійно стримують, в чомусь обмежують, які заважають жити. Хтось запитує, чому Бог забороняє, наприклад, займатися пияцтвом. Життя всього-навсього одне, буду жити, гуляти, робити все, що хочу. Чому Бог це забороняє? Люди також сприймають це як кайдани. Або зараз, дуже ми знаємо, дуже сильна така пропаганда ЛГБТ-спільноти, яка також повністю руйнує біблійні цінності, які є. І вони нав'язують свої цінності. Тобто, незважаючи на те, що ми живемо в країні, в якій, в принципі, прямого такого насилля над християнами немає, слава Богу, ми бачимо це насилля в духовному світі. Коли зараз бути, наприклад, незайманим в 20 років, це є щось таке дивне, люди з чого можуть сміятися навіть. Хоча, якщо ти не одружений, по Божому закону це якраз так і має бути. Але люди висміють християнство і висміють християнські цінності. Але що цікаво, те, що Бог все одно здатен воювати навіть і проти всього світу. Ми бачимо в першому вірші, племена задумують марне.
марне, тобто вони не мають успіху в тому, проти чого вони воюють. Все одно, незважаючи на те, що купа народів постоїть проти Бога, незважаючи на те, що всі навколо будуть проти Бога, для Бога немає проблеми всіх під себе все одно підкорити. І ми, як християни, маємо також бути непідкорними в цьому моменті. Ми маємо слідувати Христу, незважаючи на те, що якщо навіть весь світ буде навколо проти нас. Тобто, знаєте, в світі часто висміють білу ворону, якщо хтось вирізняється від усіх. Але насправді нічого в цьому поганого немає, якщо ти біла ворона, дійсно біла, якщо ти слідуєш Ісусу Христу. Ми бачимо, що Филип'ян 3.20 написано, що наше громадянство є на небі. І якщо нас в цьому світі не сприймають, це є норма, і це є те, до чого ми маємо бути готові. Тобто, незважаючи на те, що повстання проти Бога масштабне, весь світ проти Нього, Бог все одно здатен всіх підкорити під себе. І ми, як християни, так як ми є на стороні Бога, ми маємо також бути непокорними до цього світу, непідкорними цінностям грішним, які є в цьому світі. Також бачимо в другому вірші. Повстають царі земні і можновладці гуртуються разом проти Господа і проти Його помазанця. Ми бачимо, що проти Господа, як дорівнює проти Його помазанця. Давид не раз переживав повстання проти себе, як ми згадували вже, від Саула, Весолома, від Шеви. Але він при цьому чітко знав, що він є помазанцем Божим, що сам Бог поставив його на царство. І, відповідно, жодна людина не має права його звідти прибрати. Саме тому Давид і каже, що повстанці повстають проти Господа, проти його помазанця. Він урівнює ці поняття. І повстання проти Божої волі – це є повстання проти самого Бога. І, до речі, Давид насправді, пам'ятаєте, що він втікав від Саула. І він розумів, що Саул також є помазанцем Божим. І саме тому Давид, коли у нього була така можливість, він не вбивав Саула. У нього такі можливості були. Але він не вбивав Саула, тому що він знав, що Саул є помазанцем Божим. І це для нас має бути також як таким застосуванням. По-перше, бути мужніми, якщо ми знаємо, що Бог нас поставив на якусь справу. Кожен з вас може подумати, до чого покликаний я. Хтось вже прийшов до свого покликання, хтось ще не прийшов, але принаймні у кожного з нас може бути якесь локальне покликання, яке там тимчасове, наприклад. До чого мене Бог зараз закликає? Якщо я впевнений, що мене Бог закликає до якоїсь справи, то я маю бути впевненим в тому, що Бог мене в цій справі підтримає і в тому, що я на своєму місці. Навіть якщо всі навпроти будуть там казати, що ти таке робиш, кого ти з себе там возомнив і ще щось. У когось є покликання бути євангелістом, у когось є покликання бути проповідником, організувати нову церкву, у когось є покликання бути музикантом, у когось є покликання диаконське служіння мати або там навідувати людей, які потребують цього, або ж прибирання те саме в церкві. Тобто є будь-яке служіння, яке може бути. Якщо ви впевнені, що Бог вас на це поставив в даний момент, то ви можете бути впевненими, що він з вами, і що ви на стороні переможця стоїте. Я згадую, як в семінарі колись я навчався, і у нас там раз на тиждень було служіння таке, воно називалось «Чапел». Там збиралася вся семінарія, всі студенти, всі викладачі, всі робітники, і було таке міні-служіння. Була проповідь, молитва, спів. І пам'ятаю, що ми тоді збирали музикантів, які можуть вести прославлення. І одна дівчина, вона з дитинства її батьки на музичні школи водили. Вона дуже гарно співала, вона дуже гарно грала на різних музичних інструментах. Тобто вона дійсно хороший музикант. Але вона постійно соромилася якось співати. Я пам'ятаю, що я тоді таку фразу сказав, що якщо ти не співаєш, то ти грішиш проти Бога. Бо він тобі дав цей дар, він тебе сюди поставив, щоб ти співала, він в тебе стільки всього вклав, а ти просто соромишся, прикриваєшся сором'язливістю якоюсь. Не хочу на сцену і тому подібне. Якщо ви знаєте, що Бог вас на щось поставив, то не робити цього, це також є таким локальним повстанням проти Бога. Я не знаю, наскільки Бог за це буде карати, не знаю. Але принаймні, якщо ви знаєте, що ви на своєму місці, то будьте мужніми виконувати те, що Бог вам дав. Пам'ятаєте Ісуса Навина? Це перший розділ, 9 вірш, там, де Бог сказав йому, чи не звелів я тобі бути мужнім і хоробрим? Тобто, якщо Бог поставив, будь мужнім і хоробрим і виконуй. І друге, звісно, таке для нас застосування – це не бунтувати проти влади, яка є над нами в церкві.
Давид не бунтував проти Саула, тому що він був помазанцем. Так само і ми маємо не бунтувати, якщо нам хтось не подобається. Не подобається лідер, не подобається пастор, не подобається ще щось. Тут треба молитися, просити у Бога мудрості, але не бунтувати. Далі ми бачимо четвертий вірш. З 4 по 8 вірш. Ми бачимо тут непохитність Божої влади. Той, хто сидить на небесах, сміється. Володар глизує з них. Тобто ми бачимо, що Божа сила і сила царів цієї землі, вони поняття, які між собою навіть не стоять на одному ряду. Це, як знаєте, бігти проти потяга і кричати «розчавлю». Оце приблизно цим займаються люди, які повстають проти Бога. Далі бачимо п'ятий вірш. «Тоді він промовив до них у гніві своєму, і полум'ям люті своєї настрашив їх». І потім бачимо ми чітке проголошення. «Ось я поставив царя мого над Сіоном, моєю святою грою». Написано, що він сповіщає постанову Господню, «Ти мій син, я сьогодні тебе породив». Тобто ми бачимо, що Давид має чітке проголошення. Незважаючи на те, що навколо він бачить сильних царів, він знає, що Бог буде царювати, те, що ми вже читали в 1 Коринтян і в інших моментах, в інших текстах Нового Заповіту ми бачимо, що Бог буде царювати. Також ми бачимо в Ісаї 45 розділі написано, що «Присягаюсь собою, з моїх уст виходить правда, незмінне слово. Переді мною схилиться кожне коліно». Тобто Бог каже, що перед ним схилиться кожне коліно. І Давид це знав, Давид в це вірив, і саме тому Давид, його віра була сильніша за його досвід. Він може навколо бачити сильних людей, сильних царів, але якщо вони повстають проти Бога, Бог буде завжди на троні, Бог буде завжди переможцем. Отже, віра Давида, вона сильніша за власний досвід. І це також те, до чого ми маємо прагнути. Ми маємо не соромитися своєї віри, якщо ми знаємо, що ми є на Божій стороні. Не соромитися, якщо я відрізняюся від людей, які навколо мене, які грішать і пропагандують цей гріх. Ми маємо все одно чітко проголошувати те, що Бог є цар, Бог буде царствувати, всі, хто з ним, будуть переможцями, всі, хто не з ним, вони будуть, по факту, вони загинуть. Також бачимо 9-й вірш. Написано, «Ти уразив їх жезлом залізним, як посуд. Виріб гончара, розіб'єш їх». Тобто, залізний жезл. Жезл – це символ влади. І потім, як посуд, виріб гончара, розіб'єш їх. Тобто, гончар, він здатен зробити своє посудини, якою він зробив, все, що він захоче. Захоче – зліпить, захоче – розіб'є. І так само Бог зі своїм творінням. Він може помилувати, а може і покарати. Уявіть, що ви живете в 1912 році, і вам запропонували подорож на славнозвісний корабель «Титанік». Чи погодилися б ви сісти в «Титанік» і мати класну подорож, якби ви знали вже фініш цієї історії? Я думаю, що ні. І так само, коли ми знаємо вже фініш історії людства, то чи погоджуємося ми бути на стороні Божій, чи на стороні без Бога? Якщо ми знаємо, що фініш такий, що саме Христос буде переможцем. Ті, хто ще не вірить в Бога, якщо тут є такі люди, то у вас ще є можливість, поки ви живі, у вас ще є можливість пересісти з цього умовного «Титаніка» в ковчег. Бо «Титанік», як ми знаємо, має свою історію, яка завершилася поганими наслідками. Так само і життя кожної невіруючої людини, вона закінчиться поганими наслідками. Бо кожен буде покараний. Далі дивимося 10-12 вірші. Заклик підкоритися Божій владі. Отже, царі, схаменіться, отямтеся судді землі. Служіть Господові зі страхом і радійте стремтінням. Цілуйте сина, щоб він не розгнівався і щоб ви не загинули на своєму шляху, бо гнів його спалахне вмить. Блажені ті, хто на нього надію покладає. В 10-му вірші ми бачимо, що царі, судді землі, схаменіться проти Бога, схаменіться і підкоріться Богові. Але цей заклик, він є також до кожного з нас і до кожних людей взагалі, які існують в цьому світі. Всі, хто проти Бога повстали, до них є заклик схаменутися і стати на Божу сторону. Також ми бачимо в 11-му вірші «Служіть Господові зі страхом». Ми знаємо з притч, що початок мудрості є страх Господній. Незважаючи на те, що Бог є милостивим Богом, він є і справедливим Богом. І його лють
Вона є дуже страшна для будь-якої людини. В пророцтвах ми можемо багато читати про те, що не очікуйте День Господній. Він не такий простий, як вам може здаватися. День Господній – це є страх, це є жах. І саме тому написано, що служіть Господові зі страхом. І також радійте стремтінням. Це ніби, знаєте, нести оцю дорогоцінну вазу, з однієї сторони радіти, те, що вона у вас є, а з іншої сторони боятися її втратити, ну, розбити. Ми так само маємо, ми не втратимо спасіння просто так, тут не перемішуйте ці поняття, але ми маємо відноситися до Бога, по-перше, з повагою, ми маємо зі страхом служити Йому, і радіти з тремтінням також, коли ми служимо, коли ми звершуємо служіння для Бога. І в 12-му вірші ми бачимо «Цілуйте сина». Цілуйте сина. Якщо в інших перекладах подивитися, там може бути написано, наприклад, «Шануйте сина» або «Прийміть повчання». Тобто, ну, по факту, значення воно має «Шануйте сина». Але в прямому сенсі прямо написано «Цілуйте сина». Тому що таким чином раніше люди приймали царювання від нового царя. Нового царя поставили, якщо його поцілував, то, значить, ти приймаєш його владу. Отже, і написано «Цілуйте сина, щоб він не розгнівався». Встаньте на сторону сина. І завершується цей псалом словами «Блаженні ті, хто на нього надію покладає». Саме тому цей псалом часто вважають як продовження першого псалма. Перші два псалма вони вважаються як вступ до всієї книги псалмів. Якщо перший псалом починається з блаженств, і там потім далі говориться про блаженство, то другий псалом він завершується словом «Блаженні ті, хто на нього надію покладає». Отже, якщо хочеш бути щасливим, то, по-перше, не повставай проти Бога, по-друге, покладайся в усьому на Бога. Повставати проти Бога можна, ми вже говорили як, не погоджуватися з Його постановами, з Його цінностями, з Його закликом і тому подібне. А покладатися в усьому на Бога – це якраз усвідомлювати, що якщо Бог мене поставив на якесь служіння, я маю його звершувати з тремтінням, з радістю і з страхом Божим. Я маю підкорятися Богові і довіряти. Якщо Він сказав щось, навіть якщо я це не розумію, значить так воно і є. Отже, все, про що ми поговорили. Другий псалом, по-перше, він є месіянський псалом. Відповідно, ми його також трактували як про месію нашого, який має прийти. Він вже перший раз прийшов, він ще другий раз прийде. Продовження буде. Потім весь світ написано, що повстає проти Бога. Весь світ. І ми це бачимо навколо себе. Але ми знаємо, що у фіналі переможе саме Бог. У фіналі переможе саме Ісус Христос, який буде царювати. І отже, Він закликає всіх нас підкоритися собі. Хто невіруючий, підкоріться, інакше вас чекає погані наслідки, вас чекає смерть. Якщо ми вже з Богом, ми вже на стороні переможця. Але нам кожен день треба все одно підкорятися Богові і слухатися Його заклику. Отже, давайте будемо молитися по троє.